Україно, б'ю твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіть, недруги лукаві, друзі, зачекайте на поті. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко не згадую про тебе, дні занадто куці та малі, що на всі чорти втекли на небо, ходить їх добіться по землі. Бачиш з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари борякові, хай сичать образи все одно, я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.